Голова підготовчої групи Верховної Ради Дмитро Разумков відкрив пленарне засідання Верховної Ради 9-го скликання. Очікується, що депутати матимуть не лише повноцінний робочий день, а й залишаться у сесійній залі на ніч. Протягом дня парламентарі планують розглянути від 30 до 100 законопроєктів. Готові. І я думаю, що буде до глибокої ночі, тому що планів дуже багато. Більш подробні поки сказати не можу. На першу сесію Верховної Ради 9-го скликання приїхав і голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов. Він сподівається, що новообрана влада зможе зберегти позитивні зміни в нашій країні. Та сподівається, що дніпровські депутати не забудуть про свої обіцянки. Я думаю, що нашим дніпровським депутатам вистачить такого прагматизму і здорового глузду для того, щоб інтереси нашої області, нашого краю захищати на законодавчому рівні, просувати ті проекти, яких потребує наша область. Підготовча група затвердила план першої сесії Верховної Ради України 9-го скликання. Так, під час цього засідання депутати мають розглянути 27 пунктів порядку денного. Відомо, що питання про дострокові місцеві вибори розглядати на засіданні не будуть. Ми взагалі не плануємо його розглядати на сьогодні. Тобто дискусія йде, але це суспільна дискусія. Це не дискусія в межах Верховної Ради чи в межах фракції, чи люди обмінюються думками, тобто воно ніяк не формалізоване, не можемо говорити, що є якісь проекти рішення, чи якось це взагалі подається. Наразі відомо, що парламентарі вже проголосували за призначення спікером Верховної Ради Дмитра Разумкова. Відповідне рішення підтримали 382 народних обранців. Марко Ручка, Катерина Охотник, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».